Економний котел, який за допомогою своєї потужності може опалити квадратуру до 240 квадратних метрів, опирається по об'єму води та площі дому. Даний котел буде обігрівати площу до 240 квадратних метрів потужністю 24 кВт. Саме цей варіант вам підійде, якщо у вас невеличкий дім і ви не збираєтеся топити до 35 градусів. І якщо не боїтеся завантажувати котел раз на 12 годин. Пристрій має зручну камеру під кутом, теплообмінник та сам завантажувальний бункер виконаний зі сталі 5 мм. Марка сталі 0,9 ГДВС. В даному котлі горять майже всі види твердого палива. Дрова, пілети, брикети, щепа і пирса. Якщо на твердих породах, наприклад, дуб, язінь, акація і або граб, то буде котел горіти від 8 до 12 годин, залежно від того, як ви їх завантажите. Якщо будуть пілети або брикети, тривалість горіння буде трошки зменшена. Все в залежності від якості та калорійності дров.